Жительки села Калинівка Марина Чілак та Ганна Верник виступають проти розробки піщаного кар'єру біля села на березі річки Інгул. Жінки говорять, надра належать народу, який проживає на цій території, і люди самі повинні вирішувати, як їх використовувати. Жителі села Калинівки на цьому не зупиняться, ми будемо держатися на контролі, і щоб більше не видобувалося незаконно в нашому селі корисні копалини. Якщо вони будуть видобуватися, ми будемо наполягати на тому, щоб це було організовано комунальне підприємство, яке буде звітувати жителям. Поряд знаходяться сосни наші, які, якщо розкрити покров земельний, то буде глобальне випаровування і навкруги все просто буде гинути. Помічниця депутата Воскресенської об'єднаної територіальної громади говорить, територія в 12 гектар належить Ігорю Віхаришеву, директору товариства з обмеженою відповідальністю «Калинівський піщаний кар'єр». У документах, які потрапили до жителів села, вказано, що нібито громадські слухання по даному факту відбулись в квітні 2019 року, але тоді ніхто на них не з'явився. Рівень довіри до даного суб'єкта, він у нас є дуже низьким, тому що документація, яка збиралась на даний вид діяльності і всі необхідні в зв'язку з цим процедури, які відбулись у 2019 році, вони, на жаль, відбулися без проведення громадського обговорення з цього питання. Ну, по документам воно було проведено. Земельна комісія згодом на сесії Воскресенської сільради відмовили Ігорю Віхаришеву в отриманні дозволу на користування надрами з метою видобутку піску. Ми побачили оцей безлад, який там твориться. Ми обговорили на комісії, обговорили з головою, обговорили з депутатами. І однозначні ми були в своєму рішенні про те, що надавати дозвіл, тим більше, що земля ця вся має сільгосппризначення, і та земля, яка є у приватній власності товариша Харишева, має для ведення особистого селянського господарства, і та земля, яка взята паї колишніх колгоспників в оренду, вона теж не змінена цільове призначення, вона має призначення товарного виробництва. Тому депутати були однозначні в своєму рішенні, а ми прийняли відмову. За документами, площа, на яку просить дозвіл директор товариства з обмеженою відповідальністю «Калинівський піщаний кар'єр» Ігор Харишев, становить близько 113 гектарів, але він володіє всього 12 гектарами землі, тому тільки на них і буде добувати пісок. Також підприємець запевнив, що жителям буде вигідна його діяльність, так як він платить податки в громаду і навіть заасфальтував одну з доріг в селі. Мене просто ніхто не захотів слухати. Плюси для села, що це буде близько 2-3 мільйонів гривень прибутковості в бюджет. Людям цього ніхто не пояснив, і мені це теж не дали зробити. На сьогоднішній момент, згідно чинного законодавства, є такий закон про надра. Він надходить повністю в місцеві громади. Становить він 5% від тієї ціни, яка, припустимо, моє підприємство виставляє, по чому воно продає пісок. Тобто це не від прибутку, не від витратної частини. Це просто є сума, і кожна здобута тона в бюджет надходить 5% від цієї ціни. Плюс до цього йде прибутковий податок, плюс до цього йде близько 100 людей працевлаштування. В свою чергу депутатка Миколаївської облради Надія Іванова говорить, діяльність у Ігоря Харишева вказана як ведення сільського господарства, під яку видобуток піску ніяк не підпадає. Що стосується податків, то це більше 200 гривень з гектара землі. Тобто це нічого в порівнянні зі шкодою, яка може бути завдана природі. Подам депутатський запит і по закону протягом 10 днів ДФС має відповісти депутату і розповісти по підприємству, скільки і чого, яких податків надходить. При запуску кар'єру можливі екологічні наслідки, говорить Валерій Бобровський. В зв'язку з тим, що це знаходиться біля населеного пункту і в селі Калинівка свердловини, колодязі глибиною 10, 12, 15 метрів, при розробці такої глибини це будуть осушування колодців і соціальна криза. Він придбав цю землю у власність, і там є цільове призначення цих 12 гектарів на сьогоднішній день, він має у власності і цільове призначення для ведення
особистого селянського господарства. А це ніяким чином не відноситься до видобування надр, а в чому в нашому випадку це пісок. Це взагалі нецільове призначення землі, яка є у нього у власності, на якій він хоче робити видобуток піска. Це якщо він буде робити, це незаконно і переслідується по закону. Відповідні великі штрафи і тому інше. Зустріч закінчилась збором підписів. За розробку кар'єру висловилось 2 людини, проти 102. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.